Симчишин, Семенишин та Синишин, а ще Корнічук та Загородний. Тепер всі статки цих місцевих високопосадовців, як на долоні. Серед них найбільші – у губернатора. У кабінет державного чиновника він прийшов з бізнесу. Спочатку у політику, ставши нардепом, згодом, після призначення, у виконавчу владу. Це призначення не є для мене якоюсь нагородою, а великим іспитом та відповідальністю. У декларації пан Корнічук показав доходи більше 57 тисяч гривень. І все це – допомога по безробіттю, готівку – 100 тисяч доларів та 6 мільйонів гривень. А ще більше як 60 тисяч гривень на банківських рахунках, 17 земельних ділянок загальною площею 121 гектар, 41 об'єкт нерухомості, фірму «Заріччя» у власності, дві іномарки, швейцарський годинник «Бреге» за 160 тисяч гривень. У губернаторської дружини три автівки, великий незавершений будинок та аж 3 мільйони гривень готівкою. Мене особисто не дивують усі ті статки, які накопичені нашим головою обласної державної адміністрації чинним протягом його бізнесової діяльності. Мене дивує тільки одна цифра, дуже найскромніша, мабуть, його декларації. Це десь, якщо я не помиляюся, 57 з чимось тисяч гривень за минулий рік, який він отримував як допомогу з безробіття. Коли людина йде на високу посаду, на якій починає з того, що обіцяє працювати для людей, то ви знаєте, на його місці, ну мені здається, нормальна людина, моральна людина, перше, щоб зробила цю суму, отриману з безробіття, як допомогу з безробіття, ну, віддала б хоча б на якийсь дитячий будинок. Так само з бізнесу прийшов у владу Михайло Загородний. Спочатку його призначили головою облдержадміністрації, а потім, після виборів, обрали головою облради. Пан Загородний володіє будинком у Чемерівцях на 330 квадратів, двома земельними ділянками, автівкою «Фольксваген», 65 акціями ПАТ «Оболонь». А от у дружини голови облради – одна квартира, 5 земельних ділянок, 2 фермерських господарства та, як і у чоловіка, «Фольксваген», утім, новіший. Сьогоднішня ситуація з електронним декларуванням просто показала нашому суспільству ту картину, яку це суспільство малювало усі 25 років нашої незалежної України. Не більше, але й не менше. Головний обласний поліціянт Микола Семенишин показав 170 тисяч гривень зарплати, квартиру у Кам'янці та орендовану оселю у Хмельницькому, а також 75 тисяч гривень кредиту у Сбербанку. Водночас у дружини пана Семенишина доходи понад 200 тисяч гривень завдяки підприємницькій діяльності, а ще автівка «Кія». Майже вдвічі більшу зарплату від очільника місцевої поліції отримує прокурор області Олег Синишин. А от нерухомості у власності, згідно із декларацією, він не має. Всі три квартири пан Синишин та його дружина орендують. Зате прокурор зберігає 200 тисяч гривень готівкою. Ще більше кешу – 350 тисяч гривень у його дружини. Також пані Синишин має новеньку Toyota RAV4 вартістю майже 500 000 гривень. Дуже часто не державні службовці стають дуже багатими, а стають різко багатіють їхні домочадці, їхні дружини, їхні діти, якщо вони вже повнолітні, їхні тещі, тесті, свати, брати і так далі. Чому? Тому що в нас дійсно цьому сприяє, на жаль, законодавство, не караючи, не стежачи за цими людьми. Найскромнішим з-поміж інших виглядає хмельницький міський голова Олександр Семчишин. За 2015-й лише трохи більше 83 тисяч гривень зарплати і майже 20 тисяч гривень допомоги з безробіття. З нерухомості – незавершений садовий будинок та майже 9 тисяч гривень кредиту. А у дружини – тільки близько 19 тисяч гривень допомоги з догляду за дитиною. Про що свідчить така чиновницька скромність, говорити поки ще зарано. Це залежить від людини в даній ситуації, від Олександра Семчишина, як він сприймає свою посаду, як довіру від людей, яку потрібно виправдати, а для цього потрібно, звичайно, не зловживати своєю владою на свою особисту користь, або як можливість, як, на жаль, дуже багато хто з тих високопосадовців, як можливість просто дуже змінити своє матеріальне становище. У Євросоюзі статками більшості українських можновладних декларантів шоковані. Там чекають подальших кроків антикорупційного бюро, бо кажуть, якщо такої реакції не буде, декларування перетвориться на фарс. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.